Державний проєкт «Спроможна школа для кращих результатів» нині успішно реалізується у Золотоніській загальноосвітній школі номер 6. Подробиці у наступному сюжеті. Це давня мрія нашого колективу, пояснює директор Золотоніської загальноосвітньої школи номер 6 Олександр Пузєєв, з гордістю демонструючи процес заміни вікон на сучасні пластикові. Більш ніж 240 старих дерев'яних віконних конструкцій демонтовані, натомість встановлені нові, теплозберігаючі. Іде разом з співфінансуванням з міською радою, називається «Спроможна школа для кращих результатів». Заміна йде всіх віконних блоків та дверних блоків по периметру зовнішніх дверей, так скажемо. Розпочаті роботи 3 неділі назад, це четверта, і за цей час зроблено дуже багато роботи. Незважаючи на те, що роботи тривають трохи більше 3 тижнів, останній поверх уже повністю готовий. Учні початкової школи вже приступили до навчання в світлих і теплих класах. Реалізація проєкту стала можливою завдяки спільним зусиллям держави, місцевої влади і колективу навчального закладу. В першу чергу ми розробили сам проєкт. Проєкт потім подається на співфінансування з держави по соцекономрозвитку. І тому без проєкту цього б не було. Міська рада заплатила за проєкт. Проєкт був розроблений ще в 2020 році, і в 2021 за допомогою держави і підтримки і депутата Верховної Ради, і обласної ради ми змогли реалізувати цей проєкт. Олег Масло задоволений і підрядником, який реалізує завдання заміни вікон. Роботи максимально підлаштовані під навчальний процес, виконуються якісно і акуратно. Третій поверх закінчили заміну вікон існуючих дерев'яних на металопластикові конструкції. Також зробили утеплення укосів внутрішніх і заробляння укосів гіпсокартон вологостійкий, тобто пошпакльовано і пофарбовано. Тобто третій поверх закінчили. Заміна підвіконників, одливних, потім заробляння наружніх укосів також і фарбування наружніх укосів. Тобто роботи, які виконані були. Коли плануєте завершити весь цикл робіт? Я думаю, ще до кінця року зробите. До кінця року однозначно, навіть швидше. Тож віднині 6-та міська школа Золотоноші, відповідно назві проєкту, більш спроможна для кращих результатів.